Адже завтра, 20 листопада, у аграріїв свято. День працівників сільського господарства відзначається в Україні щорічно у третю неділю листопада, згідно з указом президента. Традиційно товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» влаштовує для хліборобів урочистий концерт. Урочистості з нагоди Дня працівника сільського господарства України відбулись у Миколаївському академічному російському драматичному театрі. Цей захід традиційний. Вже багато років його організовує та проводить товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» за ініціативи директора підприємства, депутата обласної ради Надії Іванової. Аграрний труд, він досить нелегкий, це коли посівна, коли збиральна компанія, то це і недоспані ночі, це сутками праця і в полі, і на току по прийомці, і переробці. Тобто вся команда, починаючи з ЕТР, закінчується водіями, охоронцями, робітниками, бухгалтерами, всі працюють на одну общу справу, вони загальну справу, і вони всі це розуміють. І це дуже добре, що є порозуміння. На урочистості запросили не лише працівників «Золотого колосу», а й сотні трудівників села, ветеранів праці, пенсіонерів Вітовського району і не тільки. Я відпрацювала на цьому підприємстві 15 років, але ж і зараз мене не забувають, як почетного пенсіонера, запрошують на всі свята. Пайки. Цьогоріч у залі зібрались представники Снігурівщини, Миколаївського та Баштанського районів. Це дуже складна робота, з людьми зв'язана, з деньгами, з погодою. Ну, багато різних питань, а ціль одна – треба вирощувати хліб, треба вирощувати м'ясо, треба зробити хороший достаток, щоб був у кожній сім'ї. Чим більше хліба у людей, тим люди багатші, тим щасливіше, навіть. Чудова концертна програма, церемонія нагородження трудівників села, продовольчі пайки від «Золотого колосу» усім запрошеним. А це понад 300 продуктових наборів. Це добра традиція, яку очільник підприємства і весь трудовий колектив бережуть вже багато років. Ми працювали у роки війни, ми працювали у роки відновлення, ви працюєте і сьогодні. Тому я хотіла б низько вклонитися тим, хто сьогодні дає нам до столу хліб. Товариство з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» створено понад 10 років тому. Ведеться вирощування передових сортів і гібридів різних культур, які вже добре зарекомендували себе. Це соняшник, кукурудза, пшениці, ячмінь, тритикале, коріандр, соя, гірчиця, гречка, просо та інші. Тісно співпрацює з селекційними центрами Української академії аграрних наук. Усі співробітники підприємства є дипломованими фахівцями і мають багатий практичний досвід. На сьогодні вже створена базова структура, здатна виробляти насіння на замовлення і відповідно до потреб споживача. Відтак освоюються передові вітчизняні та світові технології виробництва перспективних сортів різних культур. Наталя Приходько, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.